Мужній воїн, турботливий батько та чоловік, справжній друг і людина слова. Це все описує кременчужанина військового Ігоря Сіркова, який захищав Україну з часів АТО. Проживав у місті Кременчук, був одружений, мав доньку. Навчався в загальноосвітній школі номер 5 та закінчив ПТУ номер 20. Проходив військову службу за контрактом з 14 травня 2021 року. Займав посаду водія зенітно-кулеметного відділення, зенітно-кулеметного батальйону. На жаль, життя буває жорстоким. 12 лютого захисник відійшов у вічність у Львові, де перебував на лікуванні. Він був справжнім патріотом своєї батьківщини. Все, що він отримував, він купляв хлопцям, він відправляв хлопцям, він допомагав. Якщо в нього вже не було сил воювати, він завжди казав, що мені потрібно їм відправити все, що ближче до перемоги. Він запам'ятався для нас як гарним другом. Коли він приїжджав у відпустки, ми завжди там зустрічалися, по кілька днів проводили вдвох. Я скажу, що він був дорослою людиною, доброю, чистою. Він притягував до себе людей. От. На жаль, він пішов від нас. У військового залишилися донька та дружина. Поховали воїна України на Свіштовському кладовищі на Алеї Героїв. Світла пам'ять та вічний спокій Ігорю Сіркову. Дмитро Цирюльник, Віктор Петров, Кременчуцькі новини.